В народі кажуть, нова мітла по-новому мете. Для дбайливого господаря саме це й важливо. А на Рівненській митниці новий очільник, що тільки з початку травня приступив до виконання своїх службових обов'язків, встиг познайомитися з трудовим колективом та декому занадто сумлінну роботу вказати на двері. Вже на початку липня біля його дверей зібрався пікет невдоволених коригуванням митної вартості на товари. Тож про конфлікт та його підводні рифи дивіться далі у програмі «Перехрестя правди». Ні корупції на митниці, ні хабарництву на митниці. Андрейків геть. З такими гаслами активісти-свободівці та деякі перехожі прийшли з пікетом під стіни Рівненської митниці, щоб підтримати невдоволеного підприємця – дубинську фірму «Віджай», у якого раптом зросла митна вартість на імпортоване в Україну скло. І роблять вигляд, що вони все роблять згідно з чинним законодавством. Підприємці показують тарифну сітку. Або платиш по 1,3, або платиш по 5, по 6. Скільки скажуть, скільки буде на рахунок. Підтримуємо цю людину, яку ми знаємо дуже добре. Це наш знайомий, дуже прекрасний. Я знаю цю людину дуже давно і знаю, що ця людина реально допомагає людям щодо роботи, тому що у нас невелике місто і людина надає роботу людям, люди працюють. Спочатку з цього року проблем ніяких не було в ході розмитнення товарів. Ми розмитнювали товар на протязі 2 годин і ніхто нам ніяких палих колес не став. На сьогоднішній день з приходом нового керівництва на митницю виникли наступні проблеми, а точніше запрацювали старі корупційні схеми, які були в 2013 році. Бізнесмен розповідає, що у 2012 році на Тернопільській митниці ідентичні товари розмитнював за скоригованою митною вартістю – 1 долар 37 центів за кілограм. А нині на Рівненській митниці йому повідомили про ціну, що зросла більш ніж втричі. Для простих людей, щоб розуміти, це просто непідйомна сума. Да? І це коригування конкретно було зроблено із того, що я відмовився абсолютно йти на будь-який контакт по оплаті якихось других платежів, окрім офіційних. Да? 4,45 долара за 1 кілограм товару. Це митна вартість. Ми ж його, цей товар, оформляли впродовж останніх 5 років по 1,5 долара за кілограм. Скажіть, будь ласка, як можуть існувати прості підприємці? Якщо в нас існує нове правило «жити по-новому», так давайте будемо жити по-новому. Що я хочу сказати, наша організація за минулий рік дала до місцевого бюджету Рівненської області близько 3 мільйонів платежів. Я думаю, для маленької фірми це досить непогано. На сьогоднішній час ми маємо тільки 400 тисяч платежів з початку цього року. Це також обумовлено, можливо, курсом долара і платоспроможністю покупців цього товару. Діями митників, в свою чергу, стурбований і дубинчанин Віктор, що працює разом з Володимиром Ткачуком. Шефу немає, що нам проти зарплату. На цей час, якщо він підніме тут мито, то з чого шеф нам буде платити зарплату? Та якби він буде скорочувати працівників. Та хочете зберегти роботу? Шеф спитав, якщо хочете роботу, то їдьте зі мною і підтримуйте мене, щоб я мав від чого працювати і ви будете мати від чого працювати. Бізнесмен запевняє, що митники самі визначають розмір мита за ввезення товару на територію України. Саме у цьому, на його думку, криється значний корупційний потенціал. А щоб зрозуміти, звідки береться мінімальна і максимальна ставка в базі, для прикладу, якщо наша компанія завозить по 20 тонн стекла кожний місяць, знаходиться людина, яка, можливо, спеціально їде за границю, купляє 2 стекла і оформляє їх по максимальній ставці. І за цього береться максимальна ставка. От тільки для мене лишається загадкою. Да? Вони ссилаються на якусь митну декларацію, яку вони витягнули по максимальній. Чому вони не можуть зіслатися на наших 75 митних декларацій минулорічних, по яких ми оформлялися по середніх ставках? Це не були мінімальні ставки, це були середні ставки. Тож, щоб отримати відповіді на свої запитання, пікетувальники заходять всередину Рівненської митниці і вимагають зустрічі з її очільником. Тут зібралися члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Будь ласка, включіть телефон і хай спуститься, якщо йому не тяжко, пан начальник сюди на низ. Ми до нього не маємо чого туди йти. Хай спуститься до народу. Нехай хоч 2 слова скаже людям. Ми його ждемо 10 хвилин. Ми ж його теж не можемо безмежно ждати. Він не може зараз спуститися, тому що він зайнятий, він теж працює. І вже за якусь мить у кабінеті начальника на підвищених тонах розбирають конфліктну ситуацію. До вашого приходу мені винесли рішення 4,45 долара за 1 кілограм розмитнення. В зв'язку з чим це пов'язано, ми не розуміємо.
Ми оформлялися з 2009 року по стандартних ставках, які в нас були. Да, в нас тільки трошки менше заїжджало, ми його коригували, піднімали до ставки 1,5 там, і так далі. Чому сьогодні з 1,5 пішло на 4,5? Ніхто нічого не має проти. Хаос в цій державі починається із хаосу в людських відносинах і в комунікації між людьми. Це раз. Якщо ви хочете порядку і закону, то він має починатися з кожного з нас. Цивільне законодавство. Законодавство загалом не дає права нікому проводити зйомку, відео без згоди особи. Ви службова особа, припустимо, що ви говорите. Державні кошти, ви на зарплаті живете. Та пікетувальники нагадують виконуючому обов'язки начальника Андрієві Андрейківу, що він є службовою особою і вимагають пояснень негайно. Чинне митне законодавство передбачає право кожного суб'єкта проводити митні процедури в будь-якому митному органі. Це певною мірою є неправильно, тому що наше керівництво на сьогоднішній день говорить, що у нас рух підприємців пов'язаний з рухом гунів або варварів, які мігрують з одної області в іншу, де їм дають нижчу ставку бази оподаткування, що дає можливість платити менші податки і збори, ніж це було в них раніше. Для того, щоб привести все до єдиних підходів, єдиних принципів визначення митної вартості як бази оподаткування, вживаються заходи, які полягають в тому, що ми беремо базу, беремо вартість одних і тих самих товарів, які оформляються на територію України, і порівнюємо їх з тими поставками, які приходять на рівне. Якщо ця ставка є менша, вона буде підніматися відповідно до встановленої процедури. А процедура встановлена статтею 55 Митного кодексу України. Пан Андрейків запевнив, що рішення про коригування митної вартості для дубинської фірми – це не його особиста примха. Її нараховувала посадова особа відповідно до декларацій, які є на рівненській митниці. Я можу вас запевнити лише в тому, що дії є правомірні і не безпідставні, це раз. В тих інвойсах, оскільки ви вже почали спілкування, в інвойсах, які подані даною компанією, на останньому аркуші написано «prepayment in cash». Це означає, що предоплата здійснилася готівковими коштами. Це означає, за кордоном, секунду, у вас є ваш аргумент, у мене є свій. У нас є декрет Кабінету міністрів, у нас є закон України 185 про порядок розрахунків господарських операцій валютними коштами, яка встановлює порядок закупівлі валюти на території України. Та бізнесмен запевнив, що їхня фірма з 2009 року відповідно до контракту обслуговується в банку «Аваль». І при бажанні можна перевірити платежі за кожним інвойсом. Натомість митник запевнив, що службова перевірка даного суб'єкта господарювання ще триває. Віталій Конончук – митний брокер із 16-річним стажем роботи. Каже, що у день пікету випадково став його свідком. Побачив натовп біля митниці та гасла, що привертали увагу. І хоча вже два останні роки обслуговується на Волинській митниці, не міг пройти повз. Пан Андрійків на нашій митниці взагалі малий період часу. Тобто виходити з пікетом Андрійків геть взагалі якось немає ніякого логічного сенсу. Ну, а ні корупції на митниці, то, в принципі, на той період, що я вже знав, що відбулися певні події на митниці, я, в принципі, як громадянин, як свідома особа, я підтримую його дії. Я вважаю, що то правильно було. Були певні обставини, що мені прийшлось перейти працювати на іншу митницю, на Волинь. Да? І часть суб'єктів так само перейшла туди, хоча вони ще й раніше переходили, були певні обставини, які спонукали суб'єктів переходити в інші області, проводити митне оформлення. Людмила Корницька, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Ефект Україна», яка вже 5 років поспіль займається зовнішньоекономічною діяльністю, постачає з Польщі до України поліпропіленову продукцію, два останніх роки оформлює мито виключно на Волині. Про рівненську митницю згадки залишились неприємні. Я не розуміла, чому декларують, що 2 години розмитнення, а насправді це відбувалось коли добу, коли півтори. З часом стало трошки краще, але пресінг такий продовжувався. Тобто приходиш з документами, стоїш під кабінетами керівництва. Стоїш під кабінетами, якщо ти хочеш, щоб пришвидшити процес, ідеш до брокерів, до митників, то говорять, почекайте, вийдіть звідси, почекайте. Я постійно почувалася приниженою. Я думаю, що все те, що нам довго розмитнювали, заставляли перераховувати неймовірну кількість 4 мільйона пакетиків, можете уявити, для хліба, перерахувати. Для чого? Виробник відомий, виробник європейський, має ХАЗ, ПІСО, працює легально, ми працюємо легально. Я вважаю, що це все робилось саме для того, щоб
отаким чином мені дати зрозуміти, що потрібно заплатити гроші. Щоб говорити, що це є якесь вимагання, потрібно факт документування. На жаль, підприємці, ми ж мусимо зазначити, не повністю проявляють свою громадську позицію чи громадянську позицію і не готові в письмовій формі давати покази щодо фактів нетактовної поведінки або вимагання неправомірної вигоди з боку підприємців. Але тим не менше, ми ідентифікуємо ці ризики, ми будемо вживати заходи для того, щоб цих працівників, по яких є підозра, проводити профілактичні заходи, перевірочні і в випадку підтвердження підозр звільняти їх з державної служби. Віктор Жабчик, відомий на Рівненщині і далеко за її межами виробник макаронних виробів і повидла, директор приватного підприємства «Віліс», каже, що і він був вимушений розмитнювати товари на Волині. Моя машина митниця на Вінниці, на Волині, це майже 20-30 хвилин. У Рівно цілі сутки. Це нормально? Нормально. Далі. В прошлому році моя фірма закупила італійське обладнання, макаронку, так би мовити, нову ще до того, 2013 року, то я мусив її розмитнювати на Волині. Тому що мені таке пишуть 35 тисяч доларів. Це то для того, щоб зменшити митну вартість зменшити, на цей товар. І я заплатив мільйон на Волині, і ці кошти пішли на Волині. Це нормально? Це нормально. Ми підняли аналітику, ми зараз дивимося, чому підприємства пішли, який був рівень митної вартості в них на території Рівненщини, який рівень митної вартості був в інших органах доходів і зборів. Скажу вам відверто, що рівень митної вартості в багатьох випадках є один і той самий. Є підстави вважати, що за однакової митної вартості в різних регіонах суб'єкти покинули територію Рівненської області через певний тиск, а нетактовну поведінку, б, хамство з боку, в принципі, керівників 3 і маніпуляції митними брокерами, які надають посередницькі послуги 4. Юліан Гнітецький, митний брокер із 16-річним стажем, що працює на посту Костопіль, щодня має справу з суб'єктами господарювання, серед яких велика кількість з Рівного. На його думку, саме через корупцію та неадекватне ставлення обласних митників рівняни їдуть на Костопільську митницю. І така ситуація триває вже не перший рік. Тож недавній пікет та спроба звинуватити новопризначених керівників Рівненської митниці у корупційних діях, на думку пана Гнітецького, це спроба замести власність сліди злочинства, а зацікавлені у цьому найперше ті, кому не сподобалося їхнє звільнення. Я так думаю, що справжні ініціатори цього пікетування нічого спільного з борцями з корупцією не мають. Тобто перше, що таке, що не в'яжеться з тими борцями корупції, це те, що, наприклад, звинувачують пана Панчука, от зараз пресі глянемо, ну, що він вимагав з суб'єктів ЗЕД, пишуть 1000 гривень за декларацію. Тобто, що я вам скажу? Тобто, я як брокер митного поста Костопіль, я в такій ситуації мав би додатково масу клієнтів. Тобто, багато моїх клієнтів – це рівненські фірми, рівненські підприємці. Тобто, вони якраз чого формуються в Костопілі, вони, тому що там був довгий час, останніх років з 10, начальником пан. Велика частина моїх клієнтів – це якраз підприємці міста Рівного. Тобто там, де не працював Панчук. Панчук останній рік працював начальником митного поста Сарни. На думку уважного брокера, неважко здогадатися, чому саме зараз підприємці на Рівненській митниці вирішили відстоювати свої права. Після Майдану минуло багато часу. Весь цей час підприємці мовчали про корупцію, побори і так далі в місті Рівне. І тут раптом після звільнення начальника митного поста Рівне підприємці масово обурились корупцією саме пана Андрійкова, нового начальника, який ще місяця не проробив в Рівненській митниці. І його зама, який в Рівному ще не працював. На мою думку, це якраз треба шукати ініціаторів серед колишніх митників, яких звільнив пан Андрійків. І оскільки пан Андрійків людина чужа для Рівненської митниці, він це не міг всі свої кроки, відшучи цього, він погоджував із своїм заступником, паном Панчуком. Чому, я так думаю, проти цих двох осіб зараз і піднімається шум. Якісь пишуть дикі ставки, що вони вимагали по 1000 гривень з декларації, що суперечить здоровому глузду.
Роман Коваль, лідер правого сектору на Рівненщині, запевняє, що зібрано чимало фактів дії корупційної схеми на рівненській митниці. І саме посадовці, яких звільнив з роботи виконуючий обов'язки начальника Андрій Андрейків, були першими корупціонерами, що турбувалися більше про свої кишені, аніж про збагачення державної казни. Що вартує запитати? Я на протязі 2 років, будучи заступником, він побудував 2 будинки, супербудинки, які коштують кілька, ну, напевно, будемо говорити так, 5, по-моєму, мільйонів гривень. Говорити про те, що він міг зробити це чесним шляхом, тут зовсім не вписуються ніякі рамки, тим більше хлопці, які працюють з ним на митниці, говорять, що саме він збирав кошти з митниці і щоденно з рівненської митниці передавалося до 40 тисяч доларів на Київ. Звідки вони ці гроші брали? Про це теж запитання. Запитань до митників є чимало, та вже той факт, що був пікет щодо дій нового очільника митників, говорить сам за себе. І Роман Коваль переконаний, що пікет відбувся не без участі невдоволених за звільнення посадовців. Тож напрям взятий правильно, і правий сектор буде підтримувати боротьбу з корупцією. Це однозначно комусь не подобається. В першу чергу тим, кого звільнили, ну і, напевно, їхнім політичним співробітникам, які їм сьогодні готові допомогти в тому, щоб в якійсь мірі почати розборки з новим начальником митниці. Якщо буде чинитися тиск на керівника рівненської митниці, ми готові проводити акції в його підтримку, для того, щоб все-таки цю людину, яка почала сьогодні боротьбу з корупцією на Рівненщині, що вона залишилася на своїй посаді, далі продовжила виконувати свою роботу. Я не бачу готовності в багатьох коридорах до швидких і якісних змін. Через то представники Грузії, які зробили ривок, говорять про те, що вони мають змінитися свідомість, вони і не бачать цієї зміни. Ну, з іншого боку, працювати з тисячами суб'єктами, щоб начальник митниці це питання розглядав по кожній постаті, це надзвичайно складно. Я приймаю по 16, по 14 чоловік в день. Крім того, в мене день ділиться на 2 частини. Один день, одну частину дня я пишу запити, а другу частину дня я пишу відповіді. У нас відкрито на сьогоднішній день 60 подань різних правоохоронних органів за рік. 38 припадають на місяць моєї діяльності. Це вам про щось говорить? Тож, аби псевдодоброзичливці не спекулювали на ситуації, що нині склалася на рівненській митниці, адже, на думку пана Андрейківа, розіграний сценарій пікету – це чистої води провокація, замовники якої тільки здалека за всім спостерігали. Тому, аби пояснити свою чітку і прозору позицію підприємцям та ЗМІ, вирішив, не відкладаючи часу, провести прес-конференцію. Відверто кажучи, я сподівався і очікував певне протистояння чи певну обкатку, яка може бути, тому що при від'їзді на Рівненщину я отримав вказівки від керівництва Міністерства доходів і зборів, яке курує митні справи і реалізацію митної справи. Воно стосувалося 3 напрямків. Перший напрямок, який мені був озвучений, це безумовно боротьба з проявами корупції, тиску на бізнес і виявлення тих посадових осіб, які причетні до неправомірних дій в минулому. Другий напрямок був – це по налагодженню діалогу з місцевою громадою, зокрема з бізнесом, з формальними організаціями, так і неформальними. Третє завдання – це підвищення ефективності всіх підрозділів Рівненської митниці в частині забезпечення безперешкодної діяльності бізнесу. Пан Андрейків зізнався, що найважчим виявився перший напрямок роботи – це боротьба з проявами корупції, тиском на бізнес та виявлення осіб, які причетні до неправомірних дій. І ситуація на Рівненщині є аналогічна загальноукраїнській. Митна служба України була втягнута у системне знищення органів державної влади України. З приходу попереднього керівництва, яке очолило за квотою Компартії, було їй надано, Державна митна служба була взагалі ліквідована як орган. З 26 департаментів Міністерства доходів і зборів департамент митної справи є лише єдиний. У приміщеннях на Дегтярівській, яке було збудовано і сформовано ще в 90-х роках, лише 20% службових приміщень належать митниці. Із 200 одиниць транспортних засобів, які є в розпорядженні митниці, використовується жоден.
Таким чином, ми маємо сьогоднішній день ситуацію, коли митниця не має ні відділу платежів, ні юридичного підрозділу, ні відділу пост-1 контролю. Фактично, від об'єднання, яке відбулося 2 роки назад, воно призвело до того, що орган, який забезпечує більше ніж 50% державного бюджету, є обезглавлений. Митна служба Рівненщини, на думку чиновника, не є винятком. Вона також пережила планомірну руйнацію, внаслідок чого лише за 2 останні роки 117 підприємств вимушено здійснюють митне оформлення в інших регіонах, тобто не в місті своєї постійної акредитації. Застосовувалися механізми судові, застосовувалися механізми тиску, застосовувалися механізми навіть законодавчі. Тому що я вважаю, що митний кодекс, який прийнятий в 2012 році, він є корупційний. Його треба міняти негайно. Більше того, митний кодекс 2002 року не треба було змінювати зовсім. Той кодекс, який ми маємо на сьогоднішній день в оперативному керуванні, він був прийнятий під буквально 2 або 3 людей. Там є норми мертвонароджені. Немає там норм про практичну реалізацію повноважного економічного оператора, хоча це добрий приклад, він діє в Європі. Все, що стосується митної вартості, абсолютно абсурдно. Це змусило колись і пана Андрейківа за власним бажанням написати заяву на звільнення з митних органів, каже, що пішов працювати в аудиторську компанію, через що нині з проблемами бізнесу добре знайомий. Адже донедавна для окремих великих компаній застосовувався адміністративний пільговий режим. Тобто їх товари митниця пропускала на кордоні в Ілічівську, в Ягодині, в Чернігові, нібито тих вантажів ніхто не бачить. Хоча про такі порушення чітко вказано у статті 259 частині 5 Митного кодексу України. Тож нині митну службу треба відбудовувати заново. Каже, що для цього на Рівненській митниці створено дорадчий орган – форум сприяння митній справі та інвестиціям на митниці. Я був на Рівненській митниці, працював 20 років. І зараз розмитнюється на Волинській митниці. І якщо ви звільнили людей, то ви зробили дуже правильно. І я рахую, в той період, що дійсно на Рівненській митниці розмитнювалися грузи, і вони завели, я прийшов до кабінету, то вони в кабінеті не зустрічали, вони там, де горілчатий в магазин, щоб більше було шуму. Розумієте, до якого абсурду? Скажіть, будь ласка, це ті особи, яких я звільнив? Так. Да. Упродовж 3 останніх років Ярослав Пограничний є митним брокером. До цього часу 10 років він працював на Рівненській митниці. Звільнений був після інциденту з паливними пілетами, на які він, як митний інспектор, оформляв вантажно-митну декларацію. А аферисти натомість за цими документами хотіли переправити за кордон вагон з цигарками. Однак навіть після доведення в суді, що діяв у тій ситуації відповідно до вимог чинного законодавства, його таки попросили з митної служби. Каже, що на митниці вміють працювати з людьми, аби залишились ті, що треба. Це відчув, як працював митником, у цьому переконався вже будучи брокером. При митному оформленні робилося все для того, щоб важко було оформити. Дискредитували як брокера і в результаті пропонували, щоб дана фірма, яку я оформляв як митний брокер, пропонували директору фірми, щоб дана фірма переходила до іншого брокера, яка може підконтрольна їм. Ось. І в мене було всього лише 2 фірми, і так мене ці 2 фірми і забрали, і я практично залишився без роботи. Тож пан Ярослав переконаний, що звільнення на митниці вже давно очікувані. Ці дії, які вчинив начальник, сьогоднішній начальник Рівненської митниці, це дуже правильні дії, так як даних працівників, які він звільнив, м'яко кажучи, їм вже працювати не можна було на Рівненській митниці і взагалі в митних органах, тому що працювали вони, м'яко скажемо, неправильно. Натомість на Волинській митниці підприємці відразу відчули до себе інше ставлення. У нас в Рівному був вантажний відділ номер 2 на Азоті. Його вже ліквідували в певний період часу. Там доволі таки швидко оформлялись декларації. То на Волині, в принципі, той же самий принцип. Тобто прийшов, подав документи, зауважень немає, 2-3 години
і вантаж випущений в вільний обіг. Ну, чи на експорт оформлений. А якщо взяти перший вантажний по Млинівській, то різниця була дуже суттєва по часу. Тобто, ну, якщо доба і 2 години, чи 3, чи 4, то це суттєво. В Луцьку прогнозований час розмитнення. 2 години – це було максимально. Відношення зовсім друге. Відповідно, я себе відчувала, що мене поважають. Мене поважають там. Мені все робили швидко. До мене ніколи ніхто не звертався з якимись там претензіями чи з вимогами там. Абсолютно. І мені там комфортно в Луцьку. Я хочу, щоб в нас на митниці звучала англійська, французька, іспанська, китайська мова, щоб сюди прийшов інвестор, щоб він відкрив заводи, фабрики, щоб вони привели нам інвестиції. За таких умов, які є на сьогоднішній день, цих інвестицій не буде. Друге, це транспарентні процедури митні, зрозумілі для всіх. Для цього ми пропонуємо. Зверталися вже двічі до керівництва державної, до Міністерства доходів і зборів, департаменту митної справи, для всіх суб'єктів господарювання в якомусь тематі, щотижневому, щомісячному, буде вивішені середні рівні митної вартості по всіх основних товарах. Це для того, щоб підприємці розуміли на етапі укладання договору, на етапі ввезення товарів всі ризики підприємницької діяльності. Це не буде завтра, але це буде найближчим часом. Третє, це безумовне і безапеляційна боротьба з будь-якими проявами нетактовно, я підкреслюю, саме просте, це нетактовна поведінка відносно суб'єктів. Друге питання – прояви корупції або вимагання коштів. Та причиною конфлікту з дубнівською фірмою пан Андрейків бачить, власне, через нерозуміння суб'єктом господарської діяльності процедури коригування митної вартості. На підставі аналізу господарських операцій зазначеного суб'єкта нами було встановлено, а ймовірне її заниження, друге – це те, що розрахунки за зовнішньоекономічні операції проводилися авансово у готівкових коштах, що є порушенням валютного законодавства. В принципі, суб'єкту надані всі роз'яснення з питань подальших дій. Вони освічені люди, здійснюють господарську діяльність вже достатньо давно. Є процедура тимчасового декларування, вони можуть внести відповідну заставу і забрати свій товар. Але ми вважаємо, що такі дії є неприпустимі, оскільки є законодавчо визначені процедури вирішення всіх проблемних питань. Лише в кінці 2013 року вимогою до декларації, які заповнює брокер Юліан Гнітецький на продукцію Костопільського склозаводу, з'явилися печатки, аналогічні тим, що донедавна були вимогою для дерев'яних піддонів, на яких експортують продукцію заводу. А отримати цю печатку в кращому випадку можна за годин 5. Невелика, але формальність, яка значно затягує митне оформлення. В окремих випадках, аби пришвидшити процедуру, це може створити і прецедент для хабара. В кінці 2013 року, по-моєму, жовтні чи листопаді, Зіро дав вніс супровідний пакувальний матеріал дерев'яний, до, як такий, що підлягає фітосанітарному контролю. Тобто митне оформлення зараз значно подовжило саме із-за цієї постанови. Під кінець правління Азірова, що фітосанітарний контроль проводити на піддони. От в моєму випадку це найбільше постраждав це Костопільський завод скловиробів, в якого продукція відправляється на дерев'яних піддонах. Тобто, як правило, тут в мене займає більше півдня це фітосанітарний контроль. І потім, після кількох, там, скажімо, 5-6 годин фітосанітарного контролю, митниця за 40 або 60 хвилин оформляє митну декларацію. Брокер сподівається, що невдовзі українське митне законодавство таки повернеться на користь підприємців на зразок грузинських реформ. І тоді митне оформлення буде взагалі необтяжливим. Те, що я почула від нового нашого керівника, якщо так буде, то я навіть не задумуючись перейду в Рівне, я вам зразу скажу. Тому що в Луцьку це відбувається зовсім інакше. Я туди їжу дуже рідко, все роблять брокери. Мене ніхто не втручається. Я знаю, що за 2 години там максимум буде розмитнена машина. Недарма в народі кажуть, хто боїться, в того в очах двоїться. Та митники запевняють, що страх Володимира Ткачука не дозволив йому навіть розгледіти, що митна вартість зросла лише на 180 кілограм скла, що становить 1% від імпортованих дубинською фірмою 18,5 тонн. Це ще раз наводить на думку, що образа звільнених чиновників насправді не знає меж. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.